У мене 5 дітей, найстарший 15 років, найменший 8 місяців, 3 рочки дівчинка, 10 років дівчинка та сину 8 років. Я знаходжусь в декретній відпустці, так по догляду дитини, якій зараз 8 місяців, отримую 860 гривень. 860 гривень на теперішній час не вистачає дитині на тиждень, який використовується на харчування, на памперси або медикаментозне лікування. Так як ми проживаємо в однокімнатній квартирі, мене діти часто хворіють органами дихання. І багато коштів витрачається на лікування. Загалом на харчування більше 15 тисяч гривень. Це взагалом в общій складності. Це підтримка на тижня півтора для моєї родини. В зв'язку з тим, що також мої діти займаються в гуртках, які на сьогоднішній день є платні. Тому що для багатодітних родин, на жаль, але зняті всі пільгові програми і за все приходиться платити. Право на отримання цієї допомоги мають багатодітні сім'ї, у яких є діти віком до 6 років. За виплатою звертається один з батьків, з яким постійно проживають діти. Можна виплати отримати або за місцем реєстрації, або за місцем фактичного проживання. Якщо ви бажаєте оформити допомогу за місцем фактичного проживання, вона буде призначена за умови, що ви її не одержуєте за місцем реєстрації. Допомога виплачується на третю і кожну наступну дитину в розмірі 1700 гривень до настання дитині 6 років. Заява подається особисто одним з батьків, які проживають разом з дітьми, за наявності паспорта. Пишеться заява. До заяви додаються копії посвідчення багатодітної сім'ї, копії свідоцтв про народження всіх дітей і рахунок банківський, на який ми маємо перераховувати кошти. Станом на сьогоднішній день разом по місту Житомиру прийнято вже понад 200 заяв, але програмного забезпечення поки що немає. Як тільки надійде програмне забезпечення, ми почнемо призначення. Це програма, яка надає змогу завести справу, обрахунок зробити, направити на виплату і з подальшою виплатою коштів.